Портрет Мао Цзедуна художника Енді Ворхола продали на аукціоні в Гонконгу за 12,5 мільйонів доларів. Ім'я покупця тривають у секреті. Відомо, що це приватний колекціонер із Азії. Портрет китайського лідера – одна із ранніх робіт Ворхола. Він написав його в 1972 році, коли відносини між Китаєм та США стали налагоджуватися.